Доброволець, бізнесмен із Німеччини Себастьян Рейч пліч-о-пліч із одеськими рятувальниками гасить пожежі. Чоловік ще минулого року приїхав до України і пішов працювати у пожежно-рятувальну частину. Періодично волонтер повертається на батьківщину, аби придбати для українських колег захисну амуніцію та обладнання. Про мотиви вчинку пана Рейча дізналися мої одеські колеги. Вогонь на схилах одеської Чорноморки пліч-о-пліч з місцевими рятувальниками приборкує Себастьян Рейч. 32-річний власник лісопільні у Німеччині був пожежником-добровольцем. З першого дня Великої війни в Україні уважно слідкував за новинами. Я бачив по телевізору те, що відбувається в Україні. Я зрозумів, це просто дати гроші і все. Проте просто дати кошти недостатньо. Я можу працювати, в мене є для цього сили. І я приїхав в Україну допомагати своїми руками, робити те, що можу. Таке рішення сина батьки Себастьяна сприйняли з побоюваннями. Це було небезпечно їхати сюди, і вони мене не розуміли. І вони хвилюються за мене. Проте я розмовляю з ними щодня. Себастьяна тимчасово взяли до 7-ї одеської пожежно-рятувальної частини. Він чергує разом із українськими колегами, виїжджає на пожежі протягом 2 тижнів. Потім вирушає до Німеччини, адже залишати бізнес зовсім без нагляду не може. Але згодом повертається до Одеси. З травня минулого року це вже 4-те українське відрядження. І щоразу Себастьян повертається до колег не з порожніми руками. Коли я приїхав, я побачив, що їхні захисні каски старі, дуже старі. Вони були пошкоджені тут і ось тут. Я побачив, яке обладнання необхідне, повернувся додому, щоб купити кращий захист. Я щоразу питаю в шефа, що вам потрібно для людей. І ми шукаємо, як придбати потрібне. Не все ми можемо, але що можемо, купуємо. В амуніцію для українських колег спочатку вкладав власні кошти. Потім долучив друзів та інших бізнесменів. Цей ліхтар стоїть 450 євро. Таких він привіз 4 штуки. Каска захисна пожежного. Така каска стоїть 300 євро. Він привіз їх 100 штук. Рятувальники кажуть, за ці 1,5 року Себастьян став своїм, повноцінним членом команди. Звісно, довелося долати мовний бар'єр. Скоріше мовами жестів, розумієте, бо це все так стрімко відбувається, що Себастьян раз, і все, він нас розуміє, ми його розуміємо з півслова. Себастьян знає німецьку, англійську та румунську і потрохи вчить українську. Борщ, пельмені, вареники. Сало. Сало. Олів'є. Що перші слова всі на гастрономічну тему не дивно. В частині прийнято на чергуванні снідати та обідати разом. Тільки я скажу, що голодний, Себастьян, їж, будь ласка, їж. І якщо я так буду їсти, то коли повернусь додому, важитиму 100 кілограмів. Хлопці знайомлять гостя з місцевими спеціалітетами. Вранці запропонували скуштувати гострого перцю. Він відразу зрозумів, що таке, але не одразу зрозумів, що наскільки він може бути гіркий. І скуштував, то ми з нього сміялися, а йому було зовсім не до сміху. А ви, добрі люди, мабуть, ще й водички. Ще й водички налив. Тож Себастьян вже має в Україні багато друзів. А ось дівчини поки не знайшов. Каже, це зараз не на часі. Я маю працювати, і я працюю. Це важливо. В Україні йде війна, і зараз не час для відпустки. Ось коли війна скінчиться, я приїду до Одеси вже у відпустку і відвідуватиму ресторани, Аркадію. Українські колеги переконані, відпусткою справа не обмежиться. Я думаю, він з нами залишиться і після перемоги, бо він уже наш товариш. Себастьян погоджується, працювати в українській пожежній частині йому подобається більше, ніж у німецькій. Саме завдяки стосункам у команді. Звісно, є шеф, головний, проте всі працюють разом. Нема такого. Я бос, я залишаюсь тут, а всі інші хай їдуть, працюють. Тож, поки Себастьян працює, привозить рятувальникам надійний захист, обладнання та смаколики для дітей. І разом з українцями чекає на перемогу. Моя мрія, коли скінчиться війна, Україна переможе. Я повернуся і влаштую велику вечірку для всіх хлопців, з якими тут працюю. На один день відкладемо роботу і влаштуємо справжнє свято. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».